Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас регулярний випуск по вівторках для всіх глядачів. І по вашим численним проханням, сьогодні буде дуже велика дегустація білого йогурту. Дегустація буде порівняльна, тобто ми будемо порівнювати лідера ринку йогуртів світу, компанію «Данон», скажімо, зразок український, зразком польським. Побачимо, яка величезна різниця, прірва між ними. Порівнювати кращі українські зразки з кращими польськими зразками, з німецьким зразком. Розповім трошки про нього. І особливість цього відео, воно надзвичайно довге. Розумієте, воно не могло бути інше, тому що 15 зразків. 15 зразків. Значить, дивіться, дегустацію сприймайте без пафосу абсолютно. Є професійні дегустації, рейтингові у нас на каналі. Це звичайна така споживацька дегустація, яку просто проводять люди професійні в молочній галузі, не більше, не менше. Критикуйте, робіть ваші зауваження. Тут проривається часто слово «подобається», «не подобається». Ну, вважайте нас звичайними споживачами. Майте на увазі, що я особисто, як фахівець молочної галузі, не вважаю йогурт чимось особливим. Для мене це абсолютно стандартний продукт, кисломолочний, корисний, який може бути там і пастеризованим, і живим, густим і рідким. Ну, то так само, як, власне, і сметана, і кефір, і закваска, і багато інших кисломолочних продуктів. Практично компанія Данон випускає талони. Найкращий йогурт, в тому числі білий, компанії Данон, я особисто куштував в Саудовській Аравії під Ер-Ріядом. Тоді я відвідував найбільшу молочну ферму з книги рекордів Гіннеса. Хочу вам сказати, що це, звичайно, було фантастично. Літак йде на посадку в Ер-Ріяді, ви бачите пустелю, пісок, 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 потім величезні зелені кола, як, знаєте, інопланетяни намалювали. Це крапельне таке зрошування, вони вирощують десь половину трави для своїх корів. Ферма давала тоді практично 1000 тонн молока на добу, зараз більше 1200 тонн. Завод ніби, по слухам, вже віджали у французів, араби, але це досі найбільша ферма, поєднана з заводом, тому що в центрі цієї ферми, корови такі під кондиціонерами стоять, кайфують, в центрі ферми було розміщено завод Данон, який робив йогурти, і туди молоко поступало не в молоковозах, а прямо по трубам з ферм від корів. Це, ну, це, звичайно, дуже круто. Буквально два слова, так, що таке кисломолочний напій і йогурт, зокрема. Значить, ми сформували суміш по жиру, білку, по воді, яка відповідає кінцевим показникам продукту. Довели до температури заквашування, там можлива гомогенізація, заквасили. І от далі, часто ви питаєте, густий, він же термостатний, і рідкий, він же питний, йогурт, наприклад. Да? Це означає, що, як технологи говорять, за резервуарним способом, оце молочко, його сквасили в резервуарі, по назві, там отримали готовий продукт і потім розлили його в пляшки для реалізації. А у випадку термостатного способу точно таку саму суміш, таку саму корисну, нічого не відрізняється. Але, скажімо, для сквашування кінцевого розмістили вже продукцію в готових пляшках, там, стаканчиках, в окрему кімнату, де підтримується постійна температура і проходить цей самий процес термостатування. Таким чином ми отримуємо цю густу структуру, яка тримається на ложці, ну така практично красива, і люди часто сприймають, що це різні продукти. Ну, в принципі, органолептично так різні. Друзі, трошки обов'язкової інформації для кращого розуміння відео. Значить, дивіться, головним, найдорожчим, найціннішим компонентом молока є молочний білок, потім жир. Тому, коли ви обираєте продукт, ви повинні дивитися, скільки білку містить той чи інший продукт. Методом додавання, збільшення відсотку білка в продукті, в йогурті, зокрема, їх є два. Або ви на початку фільтруєте молоко, відфільтровуючи частину води, таким чином загущуючи, збільшуючи вміст жиру і білку, відповідно. Або ви вже, скажімо, в відібране молоко додаєте, або ж вершки, якщо треба збільшити жирність, або ж ви додаєте молочний білок. Увага! Увага технологам! Практично доведено, що саме цей другий шлях дасть вам кращу консистенцію на йогурті. Шлях з фільтрацією по різним причинам, не буду на них зупинятися, дає консистенцію більш рідку. Тобто, якщо, як у компанії Молокія, у вас не вказаний доданий білок в рецептуру, це означає, що компанія Молокія, наприклад, те саме може робити там і
Люсдорф селянське на здоров'я, відфільтрувала частину води і таким чином загустила свою суміш до заданого на етикетці рівня білка. І дуже коротко про грецький йогурт. От те, що я тільки що вам описав, стосується напряму йогурту грецького так званого. Тобто, якщо загущують молочну сировину перед виробництвом йогурта кілька раз, ну, скажімо, видаляючи вологу чи досипаючи потім молочного білка, то ви отримуєте так званий йогурт грецький, в якого білка більше, він з точки зору дієтичного харчування, можливо, корисніший, підходить для соусів, для салатів і так далі. Але, як на мене, він не смачний. Я люблю жирне, тому або низькожирна сметана, зараз 12% роблять, або, як побачите на дегустації, жирний йогурт. Так, білку менше, але смак виграє однозначно. Побачите. Враховуючи такий довгий випуск, на цьому все. Переходимо до, власне, дегустації. Сподіваюсь, буде цікаво. Якщо вам подобаються такі дегустації, не пафосні, спокійні, з коментарями по ходу, напишіть про це. Якщо ні, так само напишіть. Поїхали. Так, друзі, розпочинаємо дегустацію білих йогуртів. У нас є українські і польські зразки. Значить, звертаю увагу, є Activia, світовий лідер, Данон, польського, відповідно, і українського виробництва. Є лідери українські по йогуртам, це Молокія, Галичина, Яготинське. Чогось ферми немає, ну це вже у нас не рейтинг, нормально. Є лідери польські, от П'ятниця, є німецький лідер ЦОТ, Прімо, Бакома, хороший виробник, Генсти, це густиці, значить термостатний йогурт. От ми порівняємо українські з польськими, порівняємо українську Активію з польською Активію від Данон. Потім два рядових йогурта, знежирений і звичайний, жирності звичайної, з Кауфлянду. Ну це середній виробник, значить десь їм поставляє. І відносний новачок на ринку кисломолочних продуктів Люсдорф на здоров'я селянське. І радимо локальний наш дуже відомий виробник в західному регіоні. Ну і під кінець ми з вами продегустуємо, два слова скажу, білий грецький йогурт, йогурт по-грецьки Молокія, і йогурт від компанії Онур. Почекай, знаряддя праці. Є ложка? Так? Є. Прошу. 3,5 жир і білок 4,5. Бачиш, хитрість німців і французів у порівнянні з нашими поляками часто полягає в тому, що вони додають білки, звичайні молочні білки. Але це вже не свіже молоко, це додатки, так? Да? Угу. А ложечку візьми з нього, так бер консистенцію показати. Прекрасно видно, як на мене. І ще раз, отак прямо кілька разів так робив, воно дуже показове. Все, дегустуємо, далі український такий відкриває. Прямо всі, кожен своєю да, вишиною, так? Так, слухай. Добре. Ми настільки близькі люди. Як казав Леся, пам'ятаєш? Хлопчика, в тебе довідка є про здоров'я? Пам'ятаєш? Ага. Так от, викинь свою довідку. Ну і що, Леся? Налаштовуємося. Треба налаштуватися, бо спочатку такий кислий відразу, да, йде? А, звиклас? Дуже чистий. Дуже чистий? Дуже чистий, молочний, ну, гарний. Віка, а тобі? Приємна консистенція. На смак. Добрий. Добре. Але дивіться, запам'ятайте цю кислотність, це рівень pH. Кислий. Кислий, ну так. Бачите, для мене кислий, да. Для мене кислий. Так, пробуємо українське. Робимо порівняння польсько-українського зразка Данон Активія. Польща. Польща. Жир 3,5, Україна 2,4. Білок Польща 4,5, Україна 3,6. Актуально, як Фанта в Болгарії, в Америці і в Україні. Зовсім різні. Міст апельсинового соку відрізняється в 10 разів. Я кажу, а потім більше. Приїжджають іноземці, кажуть, ой, у вас дешевший Данон. Звісно, води більше, безплатної. Так, ну тут... Це цікавий факт, думаю, треба зафіксувати. Більше води в українських йогуртах, в Данона. Данон. Тобто немає такого блиску, відразу видно. Mm-hmm. Такий, як тут. А подивіться, який тут і який тут. Бачите? А він біліший, до речі. І біліший. Структура неоднорідна геть зовсім. Отак же, отак ти в руці тримаєш. Неоднорідна в українському, так? Да? Так, да, абсолютно. Ну візьми на ложку зараз так само. Дивіться, як воно, бачите? Ну більш
кремова, така крахмальна. Да. Ну, да. Тобто, бачите, йогурт він тягнеться, якщо він натуральний. Навіть крупинки якісь там. Угу. Такі крупиночки є. Ні-ні-ні, конкретні крупинки. Ну, не однорідна структура, геть окупина. Слухай, ну якщо склад настільки різний, ти подивіться, хіба можна... Подивіться на ложці, отут видно, яка неоднорідність тут. Тобто економлять на нас. Ось вони. Маючи два зразки, український і польський, можемо сказати одне, що польський зразок в рази є кращим. Консистенція краща, смак, що не можна сказати про наш український зразок. Ну, а що саме не подобається тобі смак? В українському зразкові відчутно є крупинка, так само смак зовсім відрізняється від польського зразка. Ну, він такий зразка. Більш водянистий. Водянистий, ну і... Леся, а ти що хотіла сказати про термостійкість там білка? Ну так, він не термостійкий, він під зубами така ж, знаєте, підліплюють зуби. Ну, тобто не термостійкий білок. Тобто молоко гіршої якості, крім всього. Угу. Ти знаєш, а я думаю, що можливо це плюс до того, що його тупо менше, півтора рази менше білка. Олег Олексійович, так. Який же тут чистий смак? Ну. У Польщі? Так. Просто. Ну. У нас не, ну, у нас теж він, якщо брати просто не брати, не береш польського, не знаю, не маючи польського, береш просто нашій. Тому й треба еталони порівняння. Як казав Жванецький, якщо каже голівудські фільми не дивиться, то наші самі кращі. Давно колись так. Переходимо до дегустації українських лідерів кисломолочних. Це Галичина, Молокія і Яготинське. От що у нас по жир-білок, Весінька? Яготин, жир 2,1, білок 3,2. Зразу швиденько час. Молокія, жир 2,5, білок 4. Ось явно додавали білок, але я в складі я цього не бачив. І Галичина, жир 3, білок 4,1. Слухайте, ну у когось з них ну, має бути десь в складі доданий білок. Не розумію, чому у німців є, вони пишуть на таку, да? Доданий білок. У німців є, а наші не пишуть. Галичина пише білок молочний. Молодець. Що по складу можеш сказати? Ну, крім молока, тобто тут входить стабілізатор і білок молочний. Але дуже дивно, що білок молочний при вказаному білку 3,2. Тобто у них молоко середньої якості по білку нижче, ніж 3, напевно. Щоб люди розуміли, у вас був білок десь 3,2-3,4 приблизно. Це якісне з ферм. Угу. Ви додали ще білка і у вас стало 3,2. Питання, що ж у вас було на початку? Я вказує, не вказала, що вона сюди додала білок, так як білка вона показує 4 на етикетці. Ну, пише, що склад тільки молоко корові чи плюс на. Галичина. Немає ніяких невідповідностей, що написано. Надписа, да. Да, в надписах, що написано по складу, то в принципі винесено і на етикетці. Тобто абсолютно так. Має так бути, ми ще ж не дегустували. Так, так, так. То питань до тексту немає, стабілізаторів немає, як його тині. Білок додали чесно і написали білочок там свій 4,0, по-моєму, так? Угу. Тобто білок, як у німці... 4,1. 4,1. Високобілковий продукт Галичина. Так, приступаємо до... Дивись, Леся, у Галичини фольга сама якісна, так. Вона не мнеться. Да, жалко Молокію, нашого дуже шанованого, поважного виробника, у якого ця етикетка, бачите, вона більш пом'ята. І в Яготина, до речі, така сама пом'ята. А Галичина на цьому не зекономила. Мілоч, дрібниця, але приємно. Ну, покажи мені. Ложечку. Так, термостатний чи ні? Слухай. Такий він трохи як кефір термостатний, ні? Тобі не здається, ну, що так, дивний такий трохи. Схожий на кефір термостатний. Але, одно, але немає єдиного згустка. Немає. Тобі. Може, треба перемішати? Ну, тепер вже точно так треба. Такі, слухай, дивна консистенція. Такий, але ж коли... Але згустки є всередині? Так, да, є згустки всередині. Слухай, як радянський кефір такий. Угу. Так, бачиш, такий гарненький. Ні, менш кисліше однозначно. Менш кислий, ніж активі Адано. Угу. Чистий? Чистий. Консистенцію бачили. Вона така хитро термостатна. Віка, тобі що на смак? Смачний. Чистий. Немає ніяких ні крупинок, нічого. І сторонніх немає. Да? І сторонніх. Чистий. Кислий. Ну, смачний тут індивідуально. Все, до молокії. І так, дивимося консистенцію йогурта молокія. Дивись. Ну дуже рідка. Трохи тягнуча тягнеться, але ну дуже рідка, слухай. Не на 4 навіть для питного. Не на 4 білка. Не на 4 білка, не. Я б сказав 2,5, чуєш? Молоко ну, заквасили. Ну, таке як водичка.
Да. Не насичене по смаку, нічого. Слухайте, вдруг це останній з бака пробивка попала. Везучий, типа, так? Ну, типа, так. Тернопіль везуче місто? Хто знає. Ну, без цього. Дивний такий. Він же ж написано, дивіться, написано густий. Де може, написано густий? Ну, ось написано густий. Серйозно? Ну, так. Да. Я думаю, може це дійсно щось якась остання банка з, не знаю, з партії. Ні, це не якщо написано густий, то він не відповідний до нас. Ну, так. Да. Ну, він не такий, він як вода. Слухай, може не буде нова рекламна кампанія, і саме головне написано знизу. А ну, глянь, знизу там. Є напис якась? Я ж і повірила, чуєш? Ну, треба ж залишити якісь самі ресурси. Ні, ну може дійсно, Олексійович, бо і по кислотності він не має взагалі кислотності. І більше всього, що може дійсно пробивний якийсь останній попав, хто знає. По-любому це невідповідний. Невідповідний, да. Так. І, на жаль, так. Йогурт, гали. Йогурт ягодинський із стабілізатором, і білком молочним, але із загальним білком 3,2. Ну, густіший за молокію. Ну, звичайно. Він... Бач, стабілізатор чудеса творить. Ну. Ну, видно таке, воно ось видно таке, знаєте, як... Давай без фінальних висновків, зараз ми подивимося поляків і німців і порівняємо з нашими. Зараз ми рівняємо наших з нашими, зараз порівняємо з європейцями, з німцями і поляками. Ну, наші три виробника абсолютно різні, страшенно. Всі різні. Лися, бачиш, давай діалектично, шукати щось хороше в поганому кожен для себе може обрати. Але видно, що тут є стабілізатор. У нього ця така структура стабілізаційна. Та, що до язика трохи так, типу терпний язик, да? Хоча, ну добре, ну додали вони сюди стабілізатора. Ну, нічого поганого в цьому стабілізаторі немає. Супер. А розкажи, до речі, глядачам ці самі кількості. Скільки стабілізатору йде от в відсотках там, на 100%? На... Ну, приблизно. Слухайте, ну хай навіть, я не знаю, там від 0,5 до 1. 1% це багато. Ну, 0,5, я кажу від 0,5. Пів відсотка стабілізатора. Причому, увага, натурального походження, правильно? Так. Ну. Такий. Але теж він не кислий. Абсолютно, тобто він від Данона настільки далеко відрізняється по кислоті і по структурі, що це, ну, просто, це просто якийсь аутентичний продукт. Аутентичний ягодинський. Ягодинський, так. Ну. Слухай, ну я попробував. Приємний, їсти можна. То стабілізатора не це саме, не бризує, взагалі без питань. Просто в голові це саме, когнітивний дисонанс, да? Коли роблять, от етикетка така, дивись, який чистий, такий блакитний, щось чисте, да? Без додатків. І раз читаєш склад стабілізатора, трошки розриває. Друзі, переходимо до поляків. Це еталонний практично польський зразок, п'ятниця, йогурт. Леся здивована тому, що скільки жиру, скільки білку? Жир 2,4, а білок 5. 5 білок. І склад? Чесно пишуть, правильно? Не пишуть, що додали білка. А що пишуть? Пишуть млеко пастеризоване, живі культури бактерій йогуртових і які бактерії внесені. Все, крапка. Тому що? Мають мікрофільтрацію. Правильно. От якщо б молокія мала мікрофільтрацію, то можна було б так писати. Або вони її вже мають, і вони нам про це напишуть. Логічно? Логічно. Показую, що там лідер. Дивіться. Польський. Ложечку. Польський лідер. Ой. Ну, консистенція, в принципі, до ягодина ближче, так? Ні, я б сказала, до Данона. А, до Данона. Ну, так. Вибачте за мій французький. Однорідний. І бачиш, п'ятниця в багатьох своїх виробах молочних гарантує якість підвищеним містом сухих речовин, в першу чергу білка. Ну, що ж, для споживачів це дуже добре. Міру кислинка. Хороший. Тільки мені трошки такий оце підзгущене, неправильно сказати, фільтроване молоко. Чого? Підзгущене? Це правильно. Підзгущене. Підзгущене методом фільтрації. І що? Ну, відчувається на язиці такий. Неправильно сказати, відчувається на язиці. Опиши, що ти там відчуваєш. Густота в роті. О. Плотність. Да, плотність. Плотність густка. Да, плотність густка, так. Да. Ну так це ж добре, вони на цьому і стоять, що ми типу особливі. Бо... А тепер мука. У Данона вона є, але вона є така більш... Слухай, там 4, да, більш така спокійніша, така спеціальна, така раз і зайшла. Більш ніжніша. Да, більш ніжніша. Але дивіться, дівчата, це 25%. Це не хохри-мохри. Так, дивись, Лесь, я не задоволений п'ятницею. Це я, друзі, скуштував. І що я там почув? Олеся з третьої спроби тільки підтвердила, що там є. Мучка. Мучка. Є, ну, що там жир-білок?
Жир 2,8, а білок 3,3. А ви бачите, можна аналогії проводити. Хто там за 4 білок, а хто 3,3. Хто у нас був 3,3 білок? О, так це ж термостатний. Там написано було густий, ми казали. Я не бачу. Ну, що, так у нас і цей самий. І молокі є написано густий. Оскільки води. Ну, бачите, тут цінний згусток. Я думаю, ми от онур оцей, коли будемо дегустувати, там буде щось подібне. Ну, нормальна столова ложка, раді Бога. Ні, звичайно. Термостатний, да. На сметані часто ми таке бачимо. Це не є дефектом, але бажано, щоб її було поменше, звичайно. Ну що, пробуємо? Ну, покажи спочатку консистенцію, що, ну, слухай. Ніби як желе додали, але ж віримо, що не додавали. Теоретично такий міг би бути галичанський йогурт, враховуючи, тільки він чомусь... Хороший, дуже чистий. Ну дивись, по чистоті до польських поки нема претензій, крім мучки в п'ятниці, да? П'ятниці... Тут взагалі не мучки, нема нічого. Зот. Йогурт Сот. Колись була реклама Меркінер Сот. Один з найперших німецьких виробників з провінції Альгой Баварія, який почав поставляти свої йогурти до країн Радянського Союзу. Що ми бачимо? Типу величиний. Білок скільки, Леся? Дуже схожий. Білок, що я вам казала? 4,8 ти казала. 4,8, так. Да. Ну що, пробуємо. Пробуємо. Чесно, мій улюблений. Це добріший. Цей має бути самий добрий. У нас був колись жарт-анекдот. Коли підходять, кажуть, а ваш йогурт Данон корисний? Корисний. Смачний? Смачний. Дайте мені два німецькі. Бо вони дешевші були, елементарно. А з точки зору всіх смакових, органолептичних краще, або мікробіології не поступалися. Ну що? Цей чистіший, в нього така нотка пастеризації шикарна. Гарний йогурт. Ну, коли і кислинка має... в нього така більш до Данона. Коли іде. Максим Арсенович має ідеальний смак, ну то що вже ж? Хай вже і на йогурти поширюється. Хвали мене, моя губенька, не туду хростяну. Ну давай вже, паскут мене потрохи, як курить драбину. Беру наступний зразу. Да, дивіться, а це такий самий, ну, та ж фірма жирний. Да, тут от жира 9, а білка 2,9. Ну, зрозуміло, менше. Тут менше білка. Там от білковий, там теж був доданий молочний білок, це важливо. Або додаємо молочний білок, або відфільтровуємо воду. Ех, люблю я жирні продукти. Хто ж їх не любить? Хто не любить? Да. Збочинці. Хто не любить, як колись один відомий дієтолог казав, хто не їсть жир, той страдає мозговою недостатністю в прямому і в переносному смислі цього слова. Ну, ми, українці, це знаємо. Ну що, вещ? Боже, який добрий. Леся, а треба додати, це не просто німці, це не просто Баварія, це провінція Альгой. Ой, Альпи, Альпи, найкраще, можливо, молоко в Європі. Уявляєте, корови пасуться на стрижених альпійських лугах. А наші не роблять з високим вмістом жира, ні? Наші? Да. Економлять, як правило. Оцей тренд, поляки те саме. Польський кефір зараз, друзі, вже 1.5% жиру. Шикарний. Вони достали. Шикарний. Він такий, навіть як під сметану мені йде трохи. От. А так 9%, слухай, звичайно. Дуже добрий. Можна купляти і їсти. Ти не зрозуміла. Я її купляю і їм, а ти мені розказуєш, що ти йогурти не любиш. Я ж не знала, що ви такий купуєте. Після цього йогурту. Улюблений, Леся. Мовчки купляє, швидко з'їдає. Блін, невдячний бути. Значить, зараз дегустуємо два, скажімо так, не лідерські зразки, але хороші, я сподіваюсь. Це Люсдор Фелінційне на здоров'я, йогурт білий. І потім ще спробуємо Радимо. Ось він, Радимо, без наповнювача. Поїхали, Лесь. Що там, жир білок? Так, жир 2,5, а білок 3,2. Ну, звичайно, термостатний. Термостатний. Угу. А вказано було чи ні, до речі? Не прочитала я. Ну, теж, бачите, через один. Один термостатний, один не термостатний. Ну, такий хороший. Згусток хороший термостатний. Перехили, щоб вологу показати. Багато там? Я думаю, десь теж столова ложка. Мені здається, менше, навіть краще. Ні, столова ложка. Те саме? Я думаю, да. Ну, що, дивіться, один до одного, як польський аналог Бакума, так? Да, угу.
Тепер смак тільки. Кислотність і чистота. Більше мені нічого оцінити не можу. Стигнеш ще щось погане сказати, скажи хороше. Ні, чистий. Супер, на здоров'я, молодці. Тепер з точки зору дійсно білковості, насиченості смаку, да. Більш бідний смак. Да, да. Да. Це закваска, Леся, чи білок? Як ні, ні, разом? Ні, я думаю, що разом. Це разом, да. Співпраця закваски на, на білці, білок не той. Менше білка, менше жиру. Віка? Не мовчи, тебе тому там прихильники вже купа. Ти що, каже, чого вона мовчить, бо й рот затикає. Смачний, але як то можна сказати, бідніший за це попередні. Леся вже сказала, ти від себе щось скажи, давай. Так, було вже таке, да. Повторно третє вхожу. Ну, правильно, бо Леся треба, щоб Віка перша казала. Добре. Бо ти язика так хвилька, така, як і я. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Оце і я такий, да. Ну, з ким живеш, того і учишся. Ну, так, почалося. Це радимо, так? Да, жир 2, білок 3. Ну, тут все по-чесному. Яке ми молоко маємо, да, таке ми таке. Рідкий. Ну, з таким нюнін, це вода. Слухай, це лідер по рідкості, по-моєму, да? А хто був майже такий самий рідкий? Молок'є. Молок'є, на жаль. Скажи ще раз, Леся, на камеру. Мучка є в Радимо, і чим вона може пояснюватись? Саме просте. От кефір такий буває. Або, да, або не термостабільним молоком. Ну, або може... Тобто дешеве молоко, от збірне оце. Да, ну, хочеться сказати саме таке. Не термостабільне молочко, напевно. Ну, або... не відбірне, скажімо так. Да, не хочеться казати, що вони щось тут додавали. Ну а що вони додають? Ну якусь дійсно. Ну якийсь гідроколоїд, не знаю. Якийсь... Білмучку хіба? Саме дешевий крахмал. Може? Ну а чого ж не можемо? Можемо. Може. Та ні, ну слухай, з таким білком, з таким жиром, от як? Якраз саме додають крахмал. Согласен, ну, я ж про це і кажу, що ну не можна очікувати чогось від цього продукту. Слухайте, ну він чистий. Чистий по смаку? Чистий по смаку. Питань ну, тось нема. Просто що ну, такий рідкий і така рідкий трохи мучка. Да, і мучка така неприємна трохи до рота. А так абсолютно. Вікусь, що скажеш? Молода зірочка з каналу «Сир назавжди». Смачний, але таке, як загущене трохи молочко. Бо дуже рідкий. Касо, погоджуюсь. От саме так. Дякую. І так, останні два зразки під торговою маркою мережі. Німецької мережі в Польщі Kaufland. Леся, жир білок. Жир 2,5, білок 4,1. Складніки млеко, культури бактерії. Ні, немає. Немає. Mm-mm. Значить, ми говоримо, якщо так, то мусить бути або підфільтроване, підзгущене, mm-hmm. або доданий білок. Третього не може бути. Mm-hmm. Бо білка 4,0 молодці немає. Mm-hmm. Ну, яке гарне. Показую. Mm-hmm. Бо білок за 4, значить, може. Питний? Ні, ну я чекав би кращого. Що ще раз говорить про те, що для мереж роблять що в Польщі, що в Україні. Ну, не самий кращий продукт. Такий кислий чи що? Ой, я навіть мені цікаво, Данон кисліший чи ні? Ні, це кисліше. Слухайте, може він просто скис? Достатньо кислий, так і що? Точно, що цей кисліший. От бачите ще раз, шановні глядачі. Аж побачили, як Москва згоріла. Не просто через 1000 кілометрів, а навіть через 1000 років. Що, палає? Палає, падюка. Аж щипає. Дивись, Леся, зараз спробуємо, скуштуємо такий самий нежирний. І подивимося, кислотність та сама чи ні. Давай, відкривай зразу. Жир 0, а білок? А білка 4. Останній зразочок з нашої дегустації саме йогуртів термостатних питних. Ще рідкіший. Взагалі як водичка просто. Слухай, то радимо. То радимо ще, да, ще ого-го. Ну, радимо жир був, хочу сказати. Те ж саме такий кислий? Ні, той кисліший. Тобто, то, можливо, це таки ну, бракована партія, чи, допустим, просто піар. Це взагалі дуже кислий. Занижений. Це прямо аж щипає. Як ото лімонки накидали сюди, не знаю, ну, скільки. Слухайте, а чому тобто, прогнозуємо, думаємо, що це, можливо, брак. Тобто закислий, правильно? Направду закислий. Страшне. Я ж кажу, лімонки отові. Так, дівчата, ну що, поздоровляю. Зараз два екстра зразки, а так, за дегустацію, дякую. Ура! Свобода, Леся! Ура! Свобода сусликам! Ще раз прошу Лесю, щоб вона показала консистенцію. Вона ж... Бачите, згори він як вода блистить. Такий ніби, знаєте, аж прозорий цей нежирний йогурт, 4% білка. Кислий,
А тепер покажи оцей той, що з жиром. Скільки? 2,5 там, да? Там звичайно. Так, звичайно. Якщо це здорове харчування, то чого ж воно падлюка таке кисле? Ні, ну це таке, бачите, таке під, от, ну, під це. Да, ну, тобто, якби не кислотність, да, то взагалі був би істинний. Але ж це не жирний, ну капець. Київський район, село Лосятин. Леся, давай дегустуємо, поки не жир. Жир 3,8, білок 3. Жир. Ти бачиш, як плівочка така зверху? Ну, це плівочка жиру прямо, ви подивіться. Леся, да, він під домашній прямо такий йде. Ти знаєш, це такий турецький стиль, і він на любителя, звісно... Ну, візьмусь ось цей з плівочкою, попробую. Ну, що, пінку в дитинстві з молока не їла? Кислий, я попереджав. Мені ця плівочка молока, ще я її взяла через вас. Як із цього. Покажи, знаєте, покажи ложкою. Молоко це старе. Леся, ти збоченка. Ми з тобою ніколи не зійдемося по смаку. По структуру покажи термостатно. І там, так, да, от він коли стоїть, з нього з кожною хвилиною все більше витікає сироватки. Коли так собі. Ні, ну структура гарна. Ну, згусток термостатного продукту, кислий. І ще раз, мені він чистий чи ні? Чи тобі коровою? Коровою. Мені не чистий, тобі і мені не коровою, мені козлом. Козлом, Лесій, ну що ти за чоловік такий? Резюме по турецькому йогурту. І ще раз, це йогурт турецький, він відрізняється. От він, так? Да? Я навіть скоринку з'їв. Скажи, що чим ми відрізняємося? Він має дуже кислинку. Це перше. Дуже кислий, так. Друге. Присмак. Як на мене, дивний присмак. Леся каже, що це або козине, або козлине молоко. Я підтверджую, що він присутній, а раніше я такого присмаку не відчував. Це так. Угу. Третє. Скоринка зверху. Для тебе дивна, так? Для мене дивна ця скоринка зверху. В цих продуктах вона є завжди. Можливо, це і є турецький, ми не знаємо. От вони це підкреслюють, що вона така певна крафтовість, домашність. Да? От скоринка на йогурті, прикольно, так? До речі, Віка, а ряжанка в селі яка? О! Я колись приїхала. Дегустуємо йогурт по-грецьки, молокія. Розказувалися. Жир 8, білок 4. Що таке грецький йогурт? Розкажи людям, як мені, коротко. Грецький йогурт це? Це густий продукт з високим вмістом білка. Тобто це або відфільтрували воду на початку, ну, саме простий, так? І більше і жиру, і білка. Або, скажімо, внесли. Білка додатково. Ну, перший спосіб, звичайно, я колись приїхала краще. Із Греції і робила грецький вечерю. Вечерю для своїх друзів. Ну, і там же ж повинен був бути грецький йогурт. То перший раз купила їх і дуже сподобалося. Ну, він був тоді густіший, зараз він жидкіший. Ну, може, іншого виробника ти купувала? Ні, я якраз молокію тоді, так. Да. Покажи консистенцію. Ну, це не грецький йогурт. Це не грецький йогурт. Він рідкий. Ну, це просто якась... Слухайте, ну це біда. Він рідкий. Добре, консистенція бракована. По смаку що там? А по смаку... Ну, то, слухайте, він як сметана. Да. Він як не жирна сметана, ну така, легкожирна сметана. Тобто білок, який має відчуватися в грецькому йогурті, його тут не видно? Ні, абсолютно. А на цьому все. Дякую, що додивились цей найдовший на нашому каналі «Сирен завжди» випуск, це відео. Слава Україні і Збройним силам. Допомагайте, будь ласка, в міру власних сил нашим захисникам. До зустрічі.